Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такий крутий масажор. На ньому написів немає, але якщо гуглити, то це японські масажори для очей. Я не знаю, правда, виробництво Японія чи не Японія, але все знаходить тільки на японській мові. І в Німеччині вони коштують від 500 до 700 євро. Дуже дорогі. Тут є декілька режимів. Ось тут кнопка включення. Тут у нас мікро-USB роз'єм для зарядки, що вони одягаються на очі. Тут є як повітряний компрес, тобто надувається, вібраційний компрес, роликовий, музика і багато різних режимів. Aromatic mode. Грає музику, ось бачите, почав надуватися. Надувається, спускає. Eye Care Mode, режим для очей. Тобто сугубо масаж очей. Є релакс, є, щоб швидко заснути. Плюс нагрівається, забув сказати, тут ще є підігрів. Тут в районі візків. Не знаю, чути, от вібро зараз. Трошки вібрує, а, і вже теплий. Comfort mode. Sleep mode. Так, і це вже по колу пішло. Я вам скажу, коли ми його привезли, я одягнув на себе, спати не хотів. Але масаж настільки крутий, що от так розслабляє, що ніби зразу можна заснути. Лайк за відеоогляд. Не знаю, в чому така ціна велика на такі масажери. Але реально, ну, бомба. Реально дуже круто. Якщо ніколи не користувались, раджу спробувати. Лайк за відеогляд. Всього найкращого, пока.